Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День третій. Материнство Марії. Облажений Миколаю, лицарю Діви Марії, непорочно зачатої, ти через усе життя вмів зберегти своє серце у чистоті. Отож, відкрив, що до Марії необхідно приступати, як до матері, бо це її найвищий титул до хвали у вічності. Марія першою через вірність і жертовну любов стала співвідкупителькою, заступницею і матір'ю цілого людства. Її материнство – це безкорислива любов. Марія нічого не прагне для себе, лише нашого щастя, котре полягає у поєднанні з любов'ю її Сина, нашого Спасителя, брата, приятеля і Господа. Люблячи Марію, не можна не любити Христа, бо вони завжди разом. І тільки через любов Матері ми можемо найлегше і найшвидше увійти в країну любові, якою є Царство Ісуса. Тож, блаженний Миколаю, випроси для нас у Святого Духа благодаті завжди перебувати в обіймах материнського серця Марії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Облажений Миколаю, заступайся завжди за нас перед Отцем Небесним і випроси для нас благодать знаходити в серці розп'ятої любові, віру, надію, любов, радість і мир, а також силу до підняття з упадків. Блажений Миколаю, молися за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.